Привіт! Привіт! M1 Music Awards News продовжує стежити за головними подіями українського шоу-бізнесу. І про найцікавіші з них ми вам розповімо у найближчі хвилини. Звісно, не обійдемо увагою і підготовку до премії M1 Music Awards. Тож шоу-бізнесові підсумки тижня підбиваємо ми, Андрій Чорновол та чарівна Маша Виноградова. У M1 Music Awards News ви побачите, за що роздають професійні нагороди на препаті M1 Music Awards. Це перше, вообще, що у мене є від України. Чи покине Марія Яремчук сцену заради кліпмейкерства? Я повинна спасти страну. Та скільки відвертих сцен буде у новому кліпі Мішель Андраде? Я так боялась, а зараз вообще як по маслу. Неймовірно швидко летить час, і вже зараз ми можемо сміливо говорити про те, що у підготовці до M1 Music Awards «Третій елемент» ми вийшли ледь не на фінішну пряму. Так, дійсно, до головної події всього українського шоу-бізу залишається трохи більше 60 днів. Шоу – це момент, відривайся разом із Пепсі. Але ми всі знаємо, що M1 Music Awards – це не тільки гала-концерт у Палаці спорту. Тут церемонією та червоною доріжкою не обмежишся. Унікальним явищем є пропаті M1 Music Awards. На ній вручають професійні нагороди за кадровим діячам українського шоу-бізнесу. І оголошують номінантів головної премії. Про це детальніше у сюжеті. Премія M1 Music Awards нагороджує не лише найяскравіших зірок шоу-бізу, а й тих, хто їх запалює. Продюсери, кліпмейкери, стилісти, оператори, саунд-продюсери, хореографи та інші впливові медіаперсони українського шоу-бізу отримують свої нагороди на окремій професійній церемонії «Пропаті». Вот эта штука – это первое вообще, что у меня есть от Украины. Перелік переможців минулих років як інструкція успіху для молодих музикантів. Потрапити в ефір телеканалу М1 найбільше шансів із роботами найкращих кліпмейкерів Алана Бадоєва та Леоніда Колосовського. За крутим саундом варто бігти до Євгена Філатова чи Монатіки. А бути на стілі допоможе улюблений стиліст Наді Дорофеєвої Соня Солтес. Только Соня Солтес, только для группы «Время и стекло». И мы фанаты этого прекрасного стилиста, потому что она действительно, она нас чувствует. За танцями під Монатіка варто ставати у чергу до двічі головного хореографа країни Дениса Стульникова. Найкращий менеджмент стабільно забезпечує своїм проектам команда «Мозги». Мені кажется, наша робота на лицо і на даний момент ми самые, ну, продуктивные, я би сказала. Хто став найуспішнішим цього року та до кого стоятиме черга із артистів у 2018-му, дізнаємося вже 22 листопада. Традиційно на пропаті будуть оголошені і номінанти основної премії M1 Music Awards «Третій елемент». Ну а далі у нас на черзі сторінка майбутнього. Із грудня цього року продовжує надсилати свої репортажі Міла Єремєєва. У мене таке враження, що повертатися у сьогодення Міла не збирається, адже стільки ексклюзивних новин можна зібрати лише у майбутньому. Цього разу Міла поспілкувалася з молодим, але дуже перспективним кліпмейкером. Хто зі співачок у майбутньому вирішить зав'язати зі сценою і сісти у режисерське крісло? Далі у нашому репортажі. Майбутнє мене вражає своїми перспективами. Я в образі русалонки не просто так. Мене запросили на головну роль в кліп, який знімає молодий, але амбіційний режисер. Тато, Міла, ти прекрасна! Зібралася сказати! Ти можеш дати мені неймовірне? Скільки я тебе буду просити, ти можеш дати мені неймовірне? Геніально. Так, да, геніально. Ти не забрав листок. Просила забрати листок. Дивись в камеру, Бьом! А, ще! Льонь, ну забери мене, давай вже полишимо. Ти мені вчора, 9 грудня, на автопаті M1 Music Awards запропонувала знятися в кліпі. Але одна умова, щоб я була русалонькою. Та що мала там тобі тільки на автопаті не цей? Ну подивись на себе. Ти могла бути колись кращою, ніж зараз? Ні. Я геніальніший режисер. Ти просто так бачу. Я так віжу. Ти будеш знаменитістю. А це вже слова Алана Бадоєва, наскільки я розумію. Ні, Алан Бадоєв каже, це геніально, це супер, це... О, боже, це прекрасно. Все! Я не буду знімати. Скільки треба продати машин, нерухомості для того, щоб зняти кліп у Алана Бадоєва? Треба багато плюсів до карми, треба робити добро, допомагати людям, спасати котенят. І
тоді так плюсики збираються, і відкривається небесний портал, і доля дозволяє тобі знятися в Алана Бадоєва. Ти вирішила самостійно знімати собі кліп. Зекономити, я так розумію. Ні, я просто дуже геніальний режисер. Ти чуєш? Що показують по телевізору? Це ужасно. Я повинна спасти страну, ну, щоб естетично розвивати все це, цей ужас. Розвивати цей ужас – цитати великих людей. Я режисер. Режисер говорю, добре? Мені треба хаотичні движення, щоб зловив її спинку. Давай, пішли. Парижка, ну слухай, в тебе була дуже відповідальна місія на церемонії One Music Awards, ми всі це побачили. Ти вирішила зробити постановки Олі Поляковій, Максу Барських і Олегу Виннику. Ну, але серед тих імен є одне над ім'я, то Олег Винник, понятно. Знаєте, я дуже довго приходила до себе, медитувала, щоб просто не звертати увагу на його лучезарну красу під час роботи і сконцентруватись на постановці. За його енергетикою не видно ніяких косяків. Він вийшов, все, ну, звізда. Що його казати, як воно, звісно. Я люблю, коли в кадрі відбувається дійство. Подивись на мене. Ти зараз тюлька, понимаєш? Мені треба кіт, уверенний кіт. Подія, яка сколихнула усіх. Всіх глядачів, всіх шанувальників. Ти прийшла на червоний хідник з Павло Зібровим. От щось я не шучу. Павло Зібров пише мені на Viber. Я люблю проводити час з геніальними людьми. А ще я дуже люблю, коли красиві вуса ростуть. Зім Брембо! Так що, так, ми були разом на хіднику. Ну, я думаю, що вже досить запитань. Я не люблю багато говорити. Нам вже треба йти на площадку і зніматися. Ти готова, мого кращого? Я готова завжди. Марічко, я готова пливсти з тобою далі у вир наших кліпів. В моєму мірі живуть тільки поні. Ані питаються радуга і какають бабочками. Я завжди любила рожевий, розумієш? А ти питання, яке задавала? Особисто я досі під враженням від Чорноморських ігор 2017. Я побувала на дитячому благодійному фестивалі, була ведучою одного з днів. І скажу вам відверто, це було неймовірно. Та вже зараз ми маємо приємну інформацію не лише для тебе, Машо, а й для всіх юних вокалістів нашої країни. Із 27 по 29 липня наступного року відбудуться Чорноморські ігри 2018. Більше того, вже цього тижня стартував прийом заявок на участь у фестивалі. Деталі у M1 Music Awards News. Тисячі дитячих посмішок, десятки найяскравіших зірок та феєричне шоу на березі Чорного моря. Із таким розмахом відбувся цього літа ювілейний 15-й благодійний фестиваль «Чорноморські ігри». Протягом 3 днів у Скадовську найталановитіші вокалісти країни робили перші кроки до своєї мрії. На одній сцені з юними виконавцями виступили Оля Полякова, Потап, Open Kids, Алексєєв, Мішель Андраде, Марія Яремчук та багато інших зірок українського шоу-бізу. Повернулися на сцену Чорноморських ігор і колишні конкурсанти Дзідзьо, Надя Дарефієва, Настя Каменських та Тіна Кароль. Я почав працювати більше, ну і зараз я не просто Михайло Кома, а мегапопулярний Дзідзьо. Іменно спускаюся з цих ступінок. Я сказала мамі, все, будемо піти. Не тільки виступив перед юними фанами, а й створив новий гімн фестивалю «Монеті». Я представив дітей, які стремляться, дітей, які йдуть к мечті. От якраз тут, в рамках цього фестивалю, вони дуже круто себе показывают. Все получилось очень хорошо, очень красиво. Я рад, что гимн Чорноморських ігор тепер є ще і в такому виді. Історія продовжується. Вже зараз стало відомо, 16-м Чорноморським іграм бути. Ми, як організатори фестивалю Чорноморські ігри, підписали меморандум з обласною обладміністрацією і обласним советом о проведенні 16 Чорноморських ігор. Ми дали старт і підготовку проведенню благотворительного дитячого фестивалю. 2 жовтня стартував прийом заявок від юних талантів. Правила конкурсу залишились незмінними. Взяти участь у фестивалі можуть вокалісти від 6 до 16 років. Ми чекаємо в наступному році ще більше талантів дитячих. І сподіваюся, що це буде дуже красочне шоу, а також, безусловно,
поддержать детей, приедут звезды украинской эстрады, украинского шоу-бизнеса. И надеюсь, это будет очень красиво, как всегда, как прошли в этом году 15-е юбилейное. Чорноморські ігри 2018 відбудуться у Скадовську з 27 по 29 липня наступного року. Положення фестивалю та форма заявки на сайті компанії «Таврійські ігри» та у мережі Facebook. Минулого тижня Тіна Кароль розповідала нам про те, що заздрить Мішель Андраде. І не тому, що цю співачку взяв під свою опіку Потап. Так, Тіні надає спокою вміння Мішель красиво свистіти, яке вона сповна продемонструвала у треці «Хватить свистеть». Мішель Андраде могла обмежитись лірик-відео на нову композицію, адже воно набрало чимало переглядів у мережі. Але правила розкрутки молодого артиста вимагають повноцінного кліпу. Зі знімального майданчику відео на пісню «Хватить свистеть» ми підготували для вас спеціальний репортаж. Може, ми говоримо про майбутнього номінанта на M1 Music Awards? Помста по-болівійськи. У кліпі на пісню «Хватить свистеть» латиноамериканська українка Мішель Андраде влаштувала жорстоке полювання на колишнього. У нас будуть погоні, у нас машини, у нас люди будуть підвішені вверх ногами. Це багато свистів. І тепер вона об'являє на нього охоту, йому прийшов кінець. В кадрі, будто мені його не жалко, але насправді, коли закінчується зйомка, мені так жалко, я спрашиваю, все хорошо, мені больно. Він дуже необычний, у нього такий взгляд одразу. Аж мурашки. Але під час зйомок на небезпеку наражалась сама співачка. У кліпі Мішель довелося висіти на підйомному крані та ганяти зі стрітрейсерами. Взагалі, я не знаю, я так боялась, а зараз взагалі як по маслу, вот так, чесно. Вона такий маленький чертенок, в котором такі іскерки в глазках. Я впевнена, що вона, як Мауглі, справиться з усім. Втім, справжнім викликом для артистки стали відверті образи, в яких її побачать глядачі. Когда были репетиции, я немножко стеснялась показывать какие-то свои эмоции, показывать какую-то дерзость. Но я понимала внутри, что оно есть во мне. Сейчас в кадре я поняла, что Мишель, ты же артист, ты же умеешь все это, не бойся ничего. Какой настоящий артист, он не должен стесняться. Как только она заходит в кадр, все, у нее бровки сдвинулись, она отыгрывает и очень, кстати, круто. Специально для съемок Мишель вивчила и новый танцевальный стиль. Разом із найкращим хореографом за версією M1 Music Awards Денисом Стульниковим співачка опанувала подіумний танок «Вок». Я завжди к нему боялась подойти, но мне очень понравилось. Цікаво, що пісню «Хватить свистеть» Потап написав з відвертих розповідей самої Мішель. Он мне спрашивал: «Мішель, что тебе нравится в мужчинах, что тебе не нравится, что раздражает?» И вот он начал узнавать меня больше, и таким образом родилась и песня. И на самом деле она в некоторых местах і навіть касається где-то і мене. Да. Я би, наверное, би предупредила всіх сольних певиц, не тільки України, що берегитесь, потому що зажигається така звезда, яка прорвёт не тільки Україну і країни СНГ, но, я думаю, до Болівії, її родину ми дійдемо. Краща половина українського шоу-бізу може починати хвилюватися уже зараз. Прем'єра кліпу «Хватить свистеть» призначена на початок листопада. Ну і зараз настає час для традиційного огляду тижня. Хто ж за останні 7 днів своєю кропіткою працею добився найвищих рейтингів в ефірі каналу М1? Розібратися із цифрами і номінаціями нам допоможе, як завжди, Богдана Назарова, ведуча хіт-параду «Найкращі кліпи тижня». Привіт тобі! Привіт! Привіт! Мені вже відомі результати тижня, і я з радістю поділюся ними. Тоді давай почнемо. Мене особисто цікавить номінація «Альтернатива тижня», у якій часто перемагають дуже неочікувані артисти. Цей тиждень не став виключенням. Найвищі рейтинги серед усіх альтернативних виконавців несподівано показує свіжа робота гурту «ВВ». Я буду в садочку, прийди подивись, ой-є. Я буду в садочку, прийди подивись, ой-є. Кліп «Несе Галя» вийшов кілька тижнів тому, але встиг обійти всіх конкурентів у боротьбі за проміжну статуетку. Ну а мене, звісно, найбільше цікавить боротьба за головну чоловічу статуетку. Хто на сьогодні виборов звання співака тижня? Продовжує збирати проміжні статуетки Олександр Пономарьов, який щойно повернувся у великий шоу-бізнес. Тиждень тому він переміг в категорії «Найкращий кліп». Ну а сьогодні він святкує перемогу в номінації «Співак тижня». Полонила ти, полонила ти, полонила ти, полонила.
перший за кілька років кліп Олександра «Полонений» зібрав найбільшу аудиторію перед екранами. Час переходити до прекрасної половини українського шоу-бізнесу. Розкажи нам, Богдано, про переможця категорії «Найкраща співачка». 2 тижні у ній перемагала Альоша. Але сьогодні їй доведеться поступитися статуеткою. За підсумками останніх 7 днів перемогу святкує Злата Огнєвіч. Ми будемо танцювати і поглядом закохати. Кліп на запальний трек «Танцювати» якнайкраще розганяв осінній смуток у глядачів М1. А тому і допоміг Златі обійти всіх конкуренток. І як завжди, давай поставимо крапку в огляді головної номінації. Яка робота заслужила цього тижня звання «Найкращий кліп»? Проєкт «Мазгі» вже має у своєму активі реальні статуетки M1 Music Awards. Минулого року команда «Потапа» здобула нагороду в категорії «Проєкт». Зараз вони додають до свого активу проміжну статуетку за найкращий кліп тижня. «Тя-тя» – дійсно вірусний трек. Тож я не здивуюсь, якщо «Мозги» із ним претендуватимуть одразу на кілька статуеток під час самої церемонії. Богдано, дякуємо тобі за підсумки тижня. Результати, як завжди, виявились дуже цікавими. І з нетерпінням чекаємо зустрічі з тобою у наступному випуску. Так, побачимось обов'язково. І, звісно, не пропустіть хіт-парад «Найкращі кліпи тижня» в ефірі М1 у неділю рівно о 19:00. На цьому ми будемо з вами прощатись, але ми одразу починаємо готувати новий випуск M1 Music Awards News. Побачимось у цій студії рівно за тиждень. У нас буде ще більше новин із життя українських зірок. І, звісно, ексклюзивних подробиць про підготовку до найбільш очікуваного шоу року M1 Music Awards «Третій елемент». Тож до наступної п'ятниці. Бувайте!